Їй 100, а вона радо приймає гостей. Софія Сильвестровна, ми хочемо від імені Вінницької міської ради, її виконавчого комітету, віце-прем'єр-міністра Гройсмана Володимира Борисовича, виконуючого обов'язки міського голови Моргунова Сергія Анатолійовича, привітати вас з вашим прекрасним ювілеєм. Спасибо. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Спасибо. Ми бажаємо, щоб вас завжди оточували ваші рідні і близькі. Спасибо. І щоб ви, щоб для вас цей ювілей був першим, але не останнім. Спасибо. Ми з великою радістю, приємністю будемо вітати вас і в наступні ювілеї. А це спасибо. Вам почесна грамота від нашої міської ради. Спасибо. І до грамоти додається 5 тисяч гривень для того, щоб ви могли накрити праздничний стіл. Спасибо. Народжена в 14-му, бабуся вільно спілкується, щоправда, запитувати треба голосно, бо слух уже не той. Навіть у свій поважний вік ювілярка годна обід приготувати. Може, картошечку вже зварила. Ну, а так що? От, німножко віничком десь підмила. На город вийшла трошки. Що? Усе її життя – суцільна робота. В колгоспній ланці, вдома по господарству. Вона виростила дітей, дочекалась онуків та правнуків. Її секрет довголіття нехитрий. Треба працювати. Треба працювати. Це фото зроблене перед війною. На ньому молода Софія з чоловіком. Офіцер пройшов фінську та Другу світову і майже викрав красуню з-під вінця, коли її насильно видавали заміж. Її жених этот потребовал от папы, чтобы он заплатил за ту одежду, которую он ей купил на эту свадьбу, а у нее уже не было ничего одет. В общем, он ее увез прямо в этой одежде, папа ему выплачивал эту одежду. Дочка Галина на ювілей до мами приїхала за кордону. Вона теж довгожителька, їй 80. До сих пор, несмотря на то, что я уже в такому возрасте, ого-го каком, и она все еще мне диктует. Я другой раз так сержусь. Меня это так раздражает иногда. А потом думаю, боже, какое счастье, что она еще может это все контролировать, и что она ей может понравиться или не понравиться мои действия. Это величайшее счастье. Я счастлива, конечно, что у меня такая умница мама. Сьогодення повертає до сумних сторінок довгого життя, зізнається Софія Сильвестрівна, про те, що знову згадає воєнні жахіття і гадки не мала. Ні, ніколи не думала. Ніколи. Таку війну пережили раніше, а тепер опять війна. Ну, я дивлюся, що поймуть. Подивлюсь, як люди, як діти маленькі, мені жалко, як їх тікають з ними з Донбаса. Традиційно міська влада вітає усіх вінничан-довгожителів. Софія Сильвестрівна цього року вже четверта, які виповнилось 100. Олена Гук, Олег Литвинцев, телеканал «Віта».